Не может, ты хочешь поснимать на камеру? Держи, тут видно, что ты снимаешь. Прямой. Что, ты на другом месте? Ого, как ты сильно завязала. Потом тебе здесь показали, ты снимаешь? Нет, у тебя немножко не так. Вот этой цепочки не должно. Я не знаю, как я показываю. Слава Богу, я не почувствовала холода, я забегаю. Как опять в обморок упали. Хай пофоткать. Можете з дітьми пофотографуватись. Ми просто тут сюрприз заготували. Трошки ще час. Смотрите все. Зарі, ну що ти делаєш? Вийди Я буду зараз визивати наших учасників, переможців. Так, Заріна, вставай на перше місце, тому що серед дівчат, ну сьогодні ти одна серед дівчат, але основне, що ти пройшла дуатлон,
52 хвилини 43 секунди твій час, 3,5 кілометри бігу і 8 кілометрів велосипедної гонки. Тримай тепло і тримай шарі наших партнерів, лабораторія свята. Фотографуємося, можна з вами. Вань. Можна. Тримай так. Давай, мама, тримай. Можна з вами. Вань. Патрон! А ну возле первого места встань, возле победителя. Он завошло в азар. Зараз переходимо до естафетного заліка перед хлопцями. У нас було дві команди, складені з учасників бігунів нашої секції і велосипедистів запрошених. Так от, у нас другою командою стала команда бігуна Содіна Тимура і Капітонова Назарія. Заходьте, будь ласка, на другу сходинку. Давайте. Ідемо далі. Капітонов Назарій 12 кілометрів проїхав, 33 хвилини, 26 секунд. А Содін Тимур пробіг 3,5 кілометри на 30,56. Тримайте пульки. Добре. А першою командою Тимур, стой пока там. Команда в складі лабораторії свята. В складі Олександр Нікітан. Іде на перше місце. Вставай. На перше вставай. І також з ним Давид Таран. Олександр пробіг за 24 хвилини 48 секунди, що доволі швидко. А проїхав Давид за 23 хвилини. Оце наші лідери похлопали командному заліку. І зараз з песом патроном робимо групове фото. Ваня, ну, отойдите фоткаются, Есть. Ребята, а ну все сюда смотрим. Смотрю. Красавчик. А Тиму, ну смотри. Тиму, тебе сказали смотреть. Так, переходим до хлопчиков. И четвертым став Вербицкий Степан с результатом 1 година 30 хвилин. Степан, проходь. Тримай. Тимон, тримай пульку. Третім став Погрібний Іван. Вставай на третє місце. 50 хвилин, 3 секунди. Він був дуже швидким на велогонці, але наїздив більше, ніж треба було. Ну так і вийшло. Але молодець. Нічого, Ваня, молодець ти. Респект, молодець. Стій, будь ласка, на п'єдесталі ще двох ми визволимо. Значить, в дуже цікавій боротьбі Іван Риженков став другим. Він боровся з Кокіним Кирилом, який став перший. Риженков Іван 47 хвилин 18 секунд. А Кокін Кирил 47 хвилин 17 секунд. Бачите, одна секунда їх розділила. Ну, вони друзі, так що молодці. Ходять і плавають разом, і на секції стріатлона. Основне, що в них дружня атмосфера. Ребята, смотрите сюда, пожалуйста. Давайте аплодисменти нашим призерам, хлопчикам. І фото. Фото з песом патроном. І потім групове з усіма батьками можна зробити. Вань, сюди, смотри. Так, батьки, підходьте, ще Гетчель Данил залишився, можна на дітку зробити.
Я пропоную групове фото зробити, батьки підходьте, я сфотографую. Що робити з шайтан машиною? Шайтаном в речах.